Пане Вікторе, я би хотіла розпочати загалом, аби ми поговорили про те, як ви маркуєте події на лінії фронту зараз, як можна оцінити характер тих наступальних дій, які здійснює Російська Федерація, і, власне, окрім Бахмута, які ще епіцентри визначаєте ви? Ну, Російська Федерація намагається здійснити хоча б щось, що можна показати своєму внутрішньому споживачу. Іншого я просто назвати якось широкомасштабними наступальними операціями, це просто неможливо. Тому що те, що вони накопичили, те, що вони змогли підтягнути до фронту, і то, як вони це роблять, ну, якось викликає трохи здивування. Тобто немає ніякої погодження якогось загального, якогось загального наміру, і воно якось так сумбурно трошки виходить. Є основна зона активності, це залишається Бахмут, і декілька таких локальних позицій, на яких так само точаться так звані наступальні дії. Це, якщо з півночі, це зрозуміло, вже Креміна, це Авдіївка. Це то, що намагається ворог відсунути наші війська від Донецька, це Мар'їнка. І зрозуміло, що Вугледар від з півдня вздовж нашої оборони. І залишається ще Запорізький напрямок. Там так само накопичуються певні резерви ворога, але надзвичайно активності там хіба що напрямку Горіхово і Гуляйполя. Але залишається основне – це Бахмут. Безумовно, пане Вікторе, я тут, знаєте, з тими основними моментами, які ви говорите, згодна. Але чи та ситуація, яка зараз на лінії фронту, дає підстави Росії бути впевненими в тому, що вони фактично, до прикладу, до тих встановлених дедлайнів до кінця березня вийдуть на адміністративні кордони, до прикладу, Донецької, Луганської областей? Ну, от не мають так, мають вони таку задачу. Ті події, які зараз на лінії фронту, дають їм підстави бути в цьому впевненим? Слухайте, вони, маючи кадрові підрозділи, значну кількість бронетехніки, не змогли за 7 місяців взяти Бахмут. Повірити в те, що вони візьмуть Краматорськ, Слов'янськ? Я в це не вірю. Тобто, ну, це просто абсурдна ситуація. Вони просунулися за 7 місяців на 10 кілометрів. Якщо це наступ, ну, це якийсь такий дикий наступ. Втратити 30 тисяч чоловік на 10 кілометрів, ну, це така тактика людоїда якогось. Саме так і є. В Штатах вважають, що Україна планує розпочати свій наступ у найближчі 6-8 тижнів, десь приблизно розуміючи, що в Російській Федерації можуть розуміти десь графіки приблизні поставок того всього, що нам анонсоване. Чи будуть вони поспішати за ці 6-8 місяців якось прискорити свої темпи? Я думаю, що там темпи і так дуже швидкі. Основне, що треба для Збройних сил України, це боєприпаси. І ті запаси, які є в ворога, вони мають бути перебиті нашими запасами. Ворога проблема з боєприпасами. Ви знаєте, що прийшла інформація про те, що вони нібито отримали значну підтримку з Ірану. Це говорить про одне. Про те, що голод боєприпасів – це дуже величезна проблема для них. Натомість в ті країни, які нас підтримують, це 50 країн, розпочинається безпрецедентне переорієнтування деяких підприємств на військові темпи. Є потреба в десь близько в мільйона боєприпасів тільки 155-го калібру, про це оголосив міністр оборони. Є необхідність боєприпасів для зенітно-ракетних комплексів, для БМП менших калібрів. Тобто потреба в боєприпасах значна. І якщо справді ми хочемо наступати, це треба розраховувати на значну кількість боєприпасів, які будуть витрачені. Тому все зараз буде заточено на те, чи зможе Євросоюз, Сполучені Штати, Великобританія та інші країни спромогтися запустити це виробництво і в достатній кількості забезпечити нас боєприпасами.
Ну, знаю, наприклад, що стосується радянських боєприпасів, в Болгарії запущений завод за участю представників Сполучених Штатів, який не працював близько 30 років. Він буде виготовляти ті боєприпаси, які необхідні нам для ще радянських зразків озброєння. Але проблема ж не тільки в боєприпасах радянських, а й проблема в стволах, які так само виснажуються, і виробляти їх в нас немає можливості. Натомість то озброєння, яке ми отримуємо з Сполучених Штатів, воно йде разом з такою ремонтною базою і є можливість заміни, в тому числі і стволів. Тобто ми все більше і більше орієнтуємося на Захід. Водночас є інформація про те, що генерал Залужний зустрівся з топ-військовими Британії, Польщі і США. Я думаю, що питання боєприпасів, воно однозначно також було обговорено. Окрім усього, я так розумію, він говорив з ними загалом про ситуацію на полі бою. Наскільки це принципово важливо для нашої країни, от такого роду зустрічі? Не тільки на рівні президента, не тільки на рівні тих візитів, які відбуваються в нашій країні, але й коли от топ-генерали, топ-військові зустрічаються між собою на своїх рівнях. Ну, тобто є щось публічне. В публічній площині якась підтримка є, очевидно, та, яка не публічна. Ну, тому що вони розмовляють на одній мові. Вони розуміються на тих проблемах, які є в війську. І розмова з начальником генерального штабу, начальником, я вибачаю, з головнокомандуючим, дає перспективне бачення, що ж насправді, ну і хоча б в якихось рисах, буде відбуватися в найближчі місяці. Я думаю, що коли уряд тої чи іншої країни приймає рішення по допомозі Україні в військовій царині, я думаю, що вони консультуються зі своїми військовими. І ця консультація має бути фаховою і предметною. А фаховою предметною розмова може бути тільки тоді, коли людина орієнтується, що ж насправді відбувається в Україні. І особисті зустрічі, особисті контакти, вони набагато більше дають можливості, ніж навіть телефонна розмова або якась віртуальна зустріч. Тому це дуже важливо для нас. І особисті контакти, і все, що пов'язане з підтримкою нас на іншому рівні, на рівні військових, це дуже-дуже величезна користь для нас. Пане Вікторе, я хочу додати інформацію. Ви зазначили про те, що Іран продовжує підтримувати Росію. Я додам інформацію, аби глядачам було предметніше зрозуміло. І поговоримо, чому, власне, так. Іран таємно поставив Росії велику кількість куль та снарядів і планує надіслати більше. Про це повідомив британський телеканал Sky News з посиланням на джерело у службах безпеки. За даними британців, у січні з іранського порту вийшли два вантажних судна під російським прапором, які прямували до Російської Федерації через Каспійське море. На суднах перевезли близько 100 мільйонів набоїв різного калібру, приблизно 300 тисяч снарядів, а також близько 10 тисяч бронежилетів і шоломів. За інформацією британських джерел, Москва заплатила за боєприпаси готівкою і таким чином обійшла західні санкції проти неї та й проти Ірану також. Оця співпраця, про яку ми говоримо, про цю вісь зла, так звану Москва-Тегеран, чи тільки за готівку вона, та? Чи все-таки йде мова і про передачу якихось ядерних технологій, в чому Іран зараз надзацікавлений, і кажуть, він вже дуже впритул наближається до того, аби вступити в цю ядерну фактичну гонку. Ну і плюс тут питання про балістичні ракети. Чому тільки снаряди, бронежилети, шоломи і кулі? Та? Чому все-таки Росія не йде на те, аби запросити балістичні ракети? Чи не тому це часом, що боїться, що Америка у відповідь одразу відійшле нам атакамси? В тому числі так само. Це раз. А по-друге, це пряме порушення резолюції ООН щодо ракетного озброєння, яким володіє Іран. І якщо це ракетне озброєння буде застосоване в Україні, а уламки ракет будуть представлені експертам, якщо вони будуть використані, я думаю, що це буде чергова така наявна картина, як себе веде постійний член Ради безпеки ООН. І ще один з аргументів про його виключення з цієї постійної п'ятірки і взагалі ставити питання про можливість перебування Росії в ООН. Тобто є багато питань, на які зараз Росія може піти, на які поки що вона не готова.
Я не думаю, що вона готова зараз піти напряму щодо допомоги в ядерній безпеці, підготовці іранських фахівців для можливого виготовлення ядерного озброєння. Хоча активно працює з Іраном в галузі цивільно-ядерної енергетики. Настільки там є можливість переходу до тої маленької грані, ну, будемо дивитися, я думаю, що розвідка Ізраїля і Сполучених Штатів досить добре володіє інформацією, і ми зразу будемо знати про ту чи іншу допомогу з боку Росії. На даному етапі вона робить те, що потрібно Ірану. Вона передає йому готівку, якої той дуже потребує. Вона постачає певні елементи озброєння, які Ірану так само критично. Це в першу чергу зараз стоїть питання про передачу Ірану систем протиповітряної оборони С-400, С-350, можливо, С-300. А цього в Росії вдосталь? Так, в них є досталь цих комплексів, в них досталь ракет є, ми знаємо, що їх було понад 6 тисяч. І вони їх, власне, використовують не за призначенням. Замість того, щоб справді забезпечити прикриття свого власного неба, вони їх фактично використовують як артилерію зенітно-ракетну. Так само якась така трохи дивна. Ну, для них дивна історія, враховуючи той марафон бавовни, який ми спостерігали, зокрема, зовсім нещодавно в Росії, то їм би варто було б подумати, зокрема, про те, щоб закрити дірки в небі хоча б над Москвою. Ну, там інша проблема. Там все ж таки ці ракети не пристосовані для збиття дронів. Вони більше, висота їхнього використання більше застосовується для літаків. Літаків поки що в небі Москви немає. Тому в них і проблема, що вони не чекали, що ми будемо проривати їхню систему ПВО дронами. Вони більш низько летять, і вони не такі великі. І якщо їх збивати ракетами С-300 над Москвою, то залишки цих ракет, напевно, більше нанесуть шкоди, ніж сам дрон. Тому там є проблема. Як вони будуть вирішувати в подальшому, не знаю. От обіцяли літаки, є значна кількість літаків, які були зафрахтовані свого часу Єгиптом і не передані Єгипту. Єгипет від них відмовився, натомість забрав французькі літаки. Можливо, ці літаки підуть в Іран. Можливо, вони передадуть літаки старих систем, які можуть зняти озброєння і замінити їх більш новішими. Ну, я не знаю. Будь-яка можливість підтримки Ірана з боку Росії і Ірана підтримка Росії, тобто взаємодопомога, вона більше потрібна цим двом країнам, ніж іншим. Зараз Росія потребує боєприпасів, Іран їх накопичив досить багато. Тому думаю, що на цьому етапі поки що вони зупиняться. А то, що стосується балістичних ракет, я думаю, це справді. Вони дуже бояться, що після першого застосування цих ракет Україна точно отримає ракети, які спроможні летіти 300 кілометрів, а можливо і більше. А можливо і більше. Я додам ще одну тему нам до розмови. Це було б компліментом, та це не ми. Міністр оборони Олексій Резніков заперечив причетність українських офіційних структур до підриву газопроводів Російської Федерації у Балтійському морі. Про це він заявив у Стокгольмі, куди, власне, прибув на засідання міністрів оборони країн Європейського Союзу. Раніше британське видання The Times у своєму матеріалі опублікувало інформацію, що західна розвідка знає ім'я українця приватного спонсора, який нібито профінансував диверсію на Північних потоках, але його свідомо вирішили не розкривати, щоб захистити Україну. Генсек НАТО Єнс Столтенберг перед зустрічю Ради міністрів, власне, зазначив наступне, що потрібно дочекатися завершення національних розслідувань, перш ніж говорити, хто стоїть за саботажем на Північному потоці. Пане Вікторе, зрозуміло, що поки ця інформація засекречена, але от після української перемоги для нас багато історій стане відкриттям. Слухайте, ви знаєте,
настільки дика історія, я її так і називаю, дика історія. Чому? Тому що, по-перше, інформація прийшла з трьох джерел, причому з трьох різних джерел. Такого неможливо. Якщо є витік інформації, він може бути тільки з одного джерела. Тобто це один факт. Другий факт. Настільки топорно то все озвучується, якісь українські документи, українська фірма, українці з там чи з походженням, чи хто вони там, підроблені документи, оренда яхти, як вони туди затягнули вибухівку і через всю Європу тягнули, чи як, і обладнання спеціальне. Чи спроможна ця яхта взагалі втримати це спеціальне обладнання водолазне, воно досить важке. Потім питання про якогось там спонсора українського походження. Це все дуже багато фактів говорить про одне. Що це елементи одної скерованої інформаційної спеціальної операції проти України, це раз. І по-друге, це можливо дійсно навмисно була зроблена операція для того, щоб дискредитувати в майбутньому Україну, коли слідство вийде на тих людей, які приймали участь в цій спецоперації. Тому що проведення її в Балтійському морі Україною, ну, виглядає дуже так дивно. Ну, хоча, знаєте, я теж так кажу, що хотілося б вірити, нехай лякаються. Так, міністр Резніков каже про те, що це було б компліментом, якби ми, але це не ми. А схильні ви вірити в те, що це може бути, ну, зокрема, провокація, проведена руками росіян, фактично, тому в Балтійському морі? Так, власне, до чого йдеться, тому що все дуже-дуже нагадує якраз методи Російської Федерації. Це підроблені документи, це якийсь там український слід, там ще бо вони... Тобто фактично розуміючи, я перепрошую, пане Тарасе, щоб уточнити, фактично розуміючи, що їм не вдасться запустити жодну з гілок північних потоків, що, ну, там або зупиниться це десь бюрократично на процесі якогось технічного запуску, перевірки і таке інше, витративши такі шалені кошти, власне, на прокладення цих газопроводів. Ми пам'ятаємо, як Данія довго блокувала цей процес, допоки могла триматися будівництво північного потоку. Фактично самим піти і підірвати те, в що вкладали такі дикі гроші? Я думаю, що так, тому що це вже мертвий був вантаж, і вони вирішили хоча б таким чином використати його. Це раз. А по-друге, все одно все було застраховано. І я думаю, що страхові компанії в будь-якому випадку покриють витрати на ремонт цього газопроводу. Спасибі вам, пане Вікторе, що доєдналися. За ваші коментарі, Віктор Ягун, заступник голови СБУ 14-15 років, генерал-майор Служби безпеки України, військовий, політичний діяч. Дякую дуже, що доєдналися.